Дякую. Прошу, шановний Дякую. Олександр Романів. Дякую вам за надане слово і хочу представити вам нашу доповідь. Може виникнути питання, чому саме на кафедрі дитячих інфекційних хвороб розглянули це захворювання? Тому що всі захворювання, які супроводжуються інтоксикацією, висипанням, температурою, в основному підозрюються як інфекційні і потрапляють до нас в клініки. А далі ми вже проводимо ДІВ-діагностику. І цей випадок, я в кінці наведу його, так, був розцінений спочатку як краснуха. І, власне, з підозрою вже на таке інфекційне захворювання дитина була госпіталізована до нас. Що ж таке, власне, ДРЕС-синдром? Це гострий лікарсько-індукований синдром гіперчутливості, що є потенційно загрозливим для життя. Він класифікується як важка шкірна побічна реакція, ну, англійськими буквами SCAR, Severe Cutaneous Adverse Reaction, і вражає переважно дорослих. Але нашій пацієнтці було 16 років на той момент, тобто, в принципі, вона була ближче до дорослих, ніж до дітей. Залежності від статі не виявлено, частота однакова і у жінок, і у чоловіків, але синдром насправді досить небезпечний, і летальність при ньому може досягати 10%, особливо якщо не своєчасно діагностується дане захворювання. Якісь препарати провокують даний синдром? Найчастіше це протисудомні, особливо карбамазепін, протиподагричні, антипсихотичні, а також сульфаніламідна група антибактеріальних препаратів. Вперше був описаний майже 100 років назад, саме у пацієнтів, які приймали протисудомні препарати. І подібне захворювання реєструвалося з частотою 1 на 10 тисяч пацієнтів, які застосовували саме протисудомну терапію. З спостережень відомо, що найчастіше дане захворювання виникає на тлі прийому карбамазепіну. В основі патогенезу лежить механізм сповільненої імунологічної відповіді на метаболіти лікарського препарату. Така гіперчутливість пов'язана з особливостями гаплотипу людського лейкоцитарного антигену. Ми його частіше називаємо HLA-система. І в результаті порушується метаболізм ліків. Він відбувається не повністю завдяки цій мутації генів, що присутня у пацієнта. І тому утворюються реактивні метаболіти. Тормозиться деактивація препарату. І ці реактивні метаболіти біохімічно взаємодіють з клітинними білками та їх модифікують, відповідно викликають аутоімунні реакції проти клітин шкіри, клітин печінки, також інших внутрішніх органів, впливають на систему імунітету, викликають імуносупресію і, відповідно, реактивацію вірусних інфекцій, особливо герпесу 6-го типу. Відомо, що група герпесу присутня практично у всіх людей здорових, але вони, ці люди, є просто носіями. І ми повинні мати якісь певні прояви порушень імунологічної системи для того, щоб активізувались віруси групи герпесу. За допомогою методу полімеразної ланцюгової реакції було показано, що у пацієнтів, які мають ДРЕС-синдром, спостерігається імуносупресія аналогічна такій при прийомі препаратів на тлі трансплантації органів. І ми бачимо зниження Б-лімфоцитів, імуноглобулінів, які секретуються, тобто імунологічна ланка Б-лімфоцитів знижена, її активність, натомість підвищується активність Т-лімфоцитів, підвищується кількість фактору некрозу пухлин, інтерлейкіну 6 і інших біологічно активних цитокінів.
Яка ж клінічна картина Дресс-синдрому? Що важливо, що він починається переважно від 2 до 8 тижнів після початку прийому відповідного препарату. Захворювання супроводжується загальною слабкістю, високою гіпертермією, висипаннями на шкірі, можуть бути висипання на слизових, свербіж, а також дуже характерним є набряк тканин всього тіла. Це наведені фотографії нашої пацієнтки. І ви можете бачити і набряк тіла, і, власне, які в неї губи. Це все підтверджує наявність клінічної картини саме даного захворювання. Також характерні зміни з боку інших органів. Це аденопатія різних груп лімфовузлів, переважно шийних, зміни з боку печінки, гепатомегалія, гепатити, можливо, в тяжких випадках навіть розвиток некрозу печінки, що є основною причиною летального наслідку. Страждають нирки, в ряді випадків є зміни з боку легень, серця. Рідкісні прояви зустрічаються набагато рідше, і ми, на щастя, у нашої пацієнтки таких не бачили. Це і менінгіти, і енцефаліти, гастроентерити, коліти, шлунково-кишкові кровотечі, запалення екзокринних органів, і як ускладнення може розвиватись цукровий діабет першого типу. Аутоімунний тіреоїдит, захворювання підшлункової залози, навколовушних слинних залоз. Які ж клінічні критерії постановки діагнозу Дресс-синдром? Дослідницька група Європейського реєстру тяжких шкірних побічних реакцій запропонувала наступні 7 критеріїв. 3 обов'язкові – це інтенсивна екзантема, підозра на реакцію, викликану вживанням ліків. Пацієнт має таку тяжкість стану, що потребує госпіталізації. А також наявність 3 з 4 наступних системних ознак. Тривала лихоманка вище 38 градусів, лімфаденопатія тривала. Ураження щонайменше одного внутрішнього органа. Ну, ми в нашої пацієнтки бачили ураження печінки. І також зміни з боку гемограми. Лейкоцитоз або навіть лейкопенія в більш тяжких випадках, еозінофілія, рівень тромбоцитів нижче лабораторної межі. Але рівень тромбоцитів практика показує, що залежить від ступеню тяжкості хвороби у даної пацієнтки. Японський комітет з дослідження тяжких шкірних побічних реакцій запропонував наступні 7 критеріїв діагностики Дресс-синдрому. Це макулопапульозні висипання, відповідно, що виникають після 3 тижнів після прийому препарату, значить, тривалі симптоми після відміни препарату, також висока лихоманка, зміни з боку печінки, зміни з боку гемограми, ну, такі, як я вам наводила, лімфаденопатія, а також реактивація особливо герпес-вірусу людини 6-го типу. Якщо у пацієнта присутні всі 7 критеріїв, діагностують повний синдром медикаментозної гіперчутливості. Якщо менше, то атиповий синдром медикаментозної гіперчутливості. Як же лікувати даних пацієнтів? Основним це є розпізнати захворювання, відмінити препарат, який його спровокував, та призначити терапію глюкокортикостероїдами. Можливо, що на такій стандартній дозі 1 мг на кілограм на добу стан буде покращуватися, а у випадку неефективності даної терапії, можливо, застосування пульс-терапії метилпреднізолоном з розрахунку 30 мг на кілограм протягом 3 днів. Також можливо застосування імуносупресивних препаратів, плазмафорезу, ну, рекомендують ацетилцистеїн, не знаю, ми такого досвіду не маємо, а також посиндромна і симптоматична терапія, відповідно до симптомів, які турбують в даний момент пацієнта. Чому знову ж хочу повернутися до ДІВ-діагностики? Тому що то, з чим ми стикнулися, спочатку дівчині ставили діагноз краснуха, потім ставили діагноз інфекційний мононуклеоз.
Чому виникли такі підозри? Тому що інфекційний мононуклеоз супроводжується поліелімфаденопатією, високою лихоманкою, змінами з боку печінки. Також в ряді випадків виникає екзантема, особливо якщо призначалися препарати групи ампіциліну, амоксициліну. Також за рахунок порушення лімфовідтоку ми спостерігаємо таку пастозність обличчя, яка нагадує набряк. І, в принципі, хворий може себе почувати досить погано, теж потребувати госпіталізації. Але все-таки діагноз інфекційного мононуклеозу це підрозуміває, що ми бачимо і тонзиліт у дитини, і порушення носового дихання, а також відповідні зміни з боку крові, крім високого лейкоцитозу, лімфоцитозу, поява типових мононуклеарів або віроцитів, як їх ще називають, а також серологічно підтверджується активність або Епштейна-Бар віруса найчастіше, або цитоми галовіруса. От приблизно так виглядають хворі на інфекційний мононуклеоз. Ще ми особливо в цьому році досить часто зустрічалися з різноманітними проявами ентеровірусної інфекції. Це захворювання теж супроводжується високою лихоманкою, катаральними проявами, змінами, наприклад, біль в животі може бути, екзантема, кон'юнктивіт, тому теж може нагадувати Дресс-синдром. Але захворювання не має такого тривалого перебігу і не пов'язане з прийомом ліків. Лабораторно ми можемо виділити віруси або їх РНК, або антитіла до них. Ну, приблизно так виглядають пацієнти з ентеровірусними хворобами. Я наводжу такі фотографії, які мають схожі висипання на пацієнтів з Дресс-синдромом, тому що ви самі знаєте, що є різноманітне висипання от Коксакі, наприклад, там похерцеві висипання. Це все-таки трошки відрізняється від нашого пацієнта. Ще ми недавно пережили епідемію кору. В Україні більше 100 тисяч випадків було зареєстровано. Потім у нас почався коронавірус. Ну, а зараз у нас теж пішли поодинокі випадки кору. Я думаю, що підйом захворюваності буде не такий високий, тому що все-таки така масова епідемія кору була в Україні досить недавно і є велика кількість імунних дітей. Але якщо не будуть робити щеплення, то ми теж побачимо підйом захворювання. На кір. Це захворювання теж супроводжується і високою лихоманкою, вираженим інтоксикаційним синдромом, висипаннями, але має певні періоди, катаральний, потім висипання з'являється на 4-5 день. В принципі, в цьому в чомусь схожість з Дресс-синдромом є. І закінчується гостро. Можливі ускладнення, але ж ми розглядаємо основне захворювання. Бачите, як виглядають хворі на кір. Лице теж одутле. Є такий термін «дитина, що плаче». Тобто, виходить, що є кон'юнктивіт, склерит. За рахунок польового синдрому від подразнення там, яскравим світлом і так далі, пацієнт намагається зіщулити очі, в нього сльози течуть. Тому, в принципі, ми теж бачимо такі деякі схожі прояви, але при цьому це має певну етапність і все-таки висипання при кору так довго не тримаються. Якщо візьмемо інші захворювання, останнім часом псевдотуберкульоз у нас зустрічається досить рідко, на щастя, але все-таки поодинокі випадки бувають. У нас недавно лежав пацієнт з кишковим міжсиніозом. Для цього захворювання теж характерна і висока температура, і інтоксикація, наявність змін з боку печінки, може бути поліелімфаденопатія, а також висипання і набряклість ступнів долоней, і кисті, і обличчя, що теж нагадує захворювання, про яке ми з вами сьогодні говоримо. Тут є характерні зміни для бактеріальної інфекції, і серологічно ми підтверджуємо діагноз. От наші такі пацієнтки. Ну, досить поширене захворювання скарлатина, дуже детально я не буду зупинятися на ньому. Це захворювання, яке викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А, супроводжується лихоманкою, тонзилітом, найчастіше гнійним тонзилофарингітом, і висипаннями на шкірі, особливо на згинальних поверхнях кінцівок, передньобоковій поверхні тулуба, характерний блідий носогубний трикутник,
трикутник, малиновий язик, і, власне, цим і відрізняється від Дресс-синдрому. Лабораторно ми можемо, крім змін загальноклінічного аналізу крові, підтвердити наявність бета-гемолітичного стрептококу в ротоглотці як експрес-тестом, так і бактеріологічним методом, а також наростанням титру антистрептозину О. От хочу вам нагадати, і ще протягом пандемії коронавірусної хвороби ми мали справу з багатьма пацієнтами, які переносили так званий мультисистемний запальний синдром, асоційованими з SARS-CoV-2. Міс – це тому, що children, але є міс – adult, тобто і у дорослих. Це захворювання теж виникало десь на третій тиждень після перенесеної коронавірусної хвороби, причому його тяжкість далеко не завжди і навіть більшості випадків не корелювала з тяжкістю коронавірусної хвороби. Пацієнти переносили коронавірусну як легеньке ГРВІ, а при цьому вони потрапляли до нас в досить тяжкому стані. У частини мали ознаки, симптоми шоку, різноманітна лихоманка, набряки, поліліймфаденопатії, уражень печінки. Ну, це захворювання мало тісний зв'язок з коронавірусною хворобою. Всіх пацієнтів було підтверджено серологічно перенесену хворобу, але у всіх були відсутні антигени коронавірусу. Тобто хвороба була перенесена в анамнезі. У частини пацієнтів мав місце полісерозит, кон'юнктивіт, склерит, стоматит, анголіт, такі яскраві губи, що нагадувало і хворобу Кавасакі, в принципі. Власне, і тому ця дитина, яка до нас поступила з діагнозом Дресс-синдром, спочатку була розцінена як інфекційна хвора. З анамнезу відомо, що у дівчинки задовго до даного захворювання було діагностовано зміни з боку щитоподібної залози аутоімунної тіреоїдит. Вона також спостерігала з гінекологом з приводу дисгормональних дисфункцій і використовувала препарати, а також стояла у психіатра на обліку з такими з розладами, психоневротичними розладами. Вона один час приймала препарати іншого ряду, а потім їй був призначений карбамазепін. І, значить, на початку прийому карбамазепіну вона приймала половинну дозу від тої, що вважав за необхідне психіатр, а потім дозу збільшили до терапевтичної через 2 тижні. І от через тиждень після збільшення дози у пацієнтки з'явилася висока температура, інтоксикація, і десь через день чи через 2 з'явилися перші висипання розеольозного характеру. Вона звернулася в поліклініку до сімейного лікаря, їй поставили діагноз краснуха. Краснуху спостерігали тиждень. Потім уже побачили, що краснуха не проходить, і направили на консультацію до лікаря-інфекціоніста. Лікар-інфекціоніст розповідає, що дівчинка до неї зайшла в кабінет, стала триматись за стінку і запитала, чи я можу зразу сісти. Значить, лікар на неї подивилась, каже: ні, дівчинка, іди на госпіталізацію. Таким чином вона потрапила до нас в стаціонар. Зверніть увагу, що на момент госпіталізації у дитини був артеріальний тиск 80 на 60 мм тутного стовпчика, виражений інтоксикаційний синдром і розеолюзна висипка по всьому тілу. Оскільки була поліліймфаденопатія переважно шийних лімфовузлів і гепатомегалія, то стан був розцінений як можливий інфекційний мононуклеоз. Теж на початку хвороби ніби нежить спостерігався, тому, в принципі, і ми не могли повністю виключити інфекційний мононуклеоз. Але в результаті обстеження діагноз інфекційного мононуклеозу був перекреслений, тому що в неї не було маркерів активності Епштейна-Бар-вірусу і цитомегаловірусу. Оскільки в дитини були інтенсивні висипання, а, наприклад, мононуклеоз теж може супроводжуватись інтенсивними висипаннями, навіть якщо не приймали амоксицилін, за деякими даними літератури, відсотків 20 мононуклеозу дає висипання на тлі хвороби. Це теж пов'язано з певними імунодефіцитними станами, з слабкістю клітинної ланки
імунітету. Тому дитині, враховуючи таке інтенсивне висипання, був призначений дексаметазон з розрахунку по преднізолону 1 мг на кілограм. І оскільки мали місце запальні зміни, які підтверджували загальноклінічними аналізами крові, це реактивним білком, то був призначений антибіотик цефтріаксон. Також антигістамінні препарати і дезінтоксикаційна інфузійна терапія. Десь на перший день хвороби був такий момент, що дитина втратила свідомість за рахунок зниженого артеріального тиску. Тобто фактично в неї починали розвиватися якісь ознаки шоку. На тлі лікування глюкокортикостероїдами, дезінтоксикаційної терапії, стан дитини загальний покращився, стабілізувався артеріальний тиск, покращилось самопочуття, з'явився апетит, але при цьому наростали зміни з боку шкіри, висипання ставали більш інтенсивними, були навіть петехіальні компоненти. Так, значить, на передпліччях та стегна збільшилась пастозність обличчя, збільшився свербіж, дівчинка сиділа і постійно чесалася. Бачите, як вона виглядає. Да? Ми можемо подумати, що в неї взагалі якісь страшні ендокринологічні зміни, якщо подивимося на її обличчя. І отак от виглядало її тіло. Ми навіть бачимо, де вона спиною лежить, наскільки така глибока складка – це за рахунок набряку. Але психіатр не давав дозволу на відміну фінліпсину, і ми все-таки сумнівалися, що це Дресс-синдром. В подальшому все-таки діагноз був встановлений, і через 10 днів від початку госпіталізації був відмінений фінліпсин. Після цього дитина продовжувала отримувати глюкокортикостероїди, і саме після відміни фінліпсину стан дитини поступово став покращуватися. Зменшилась інтенсивність висипань, зменшились набряки, спостерігалось зниження температури тіла до нормальних показників. Ще пару разів були невеликі підйоми температури, і також ці підйоми температури супроводжувалися невеликою кількістю нових висипань. Але це були не тривалі періоди, і поступово стан дитини покращувався, шкіра очищалася, але на місцях висипань з'явилося лущення. І вже на 35-й день перебування в стаціонарі дитина могла бути виписана в задовільному стані. От вона у нас така творча дівчинка, причому цікаво, вона, я тут, бачите, не закривала обличчя, вона каже, я даю дозвіл, щоб мене всім показували, щоб бачили, які ситуації бувають. Тому вона вже і в гарному настрої, і в гарному самопочутті була виписана додому. Коротко зупинюсь на лабораторних показниках, які ми бачили у цієї дівчинки. Значить, в неї були відсутні антитіла і до коронавірусу, і до герпесів всіх, крім герпесу 6-го типу, і методом ПЛР виявили в крові ДНК герпес-вірусу 6-го типу, що, власне, і підтверджує ті клінічні критерії, які я приводила на початку доповіді. На початку захворювання були високі рівні лейкоцитозу, нейтрофільозу, мав місце зсув лейкоцитарної формули ліво. Поступово ці показники також прийшли до норми. Значить, на тлі набряків зменшений рівень загального білка ми реєстрували. Були деякі зміни з боку ниркових проб, але так, креатинін підвищений, а інші показники, сечовини, наприклад, азоту сечовини не були підвищеними. І цей рівень креатиніну не тривалий час тримався підвищеним. Також на тлі запального процесу були високі показники цереактивного білка. Ще спостерігались деякі зміни в коаглограмі, дещо знижений протромбіновий індекс, а ЧТЧ підвищена, знижена і високий Д-дімер. Поступово ці показники теж прийшли до норми. Відповідно до критеріїв дитина була повністю обстежена і на початку захворювання теж виявились підвищеними рівні трансаміназ. Ці рівні тримались на підвищених показниках досить тривалий час і поступово тільки ближче до виписки трансаміназа аланінамінотрансфераза нормалізувалась, а АСТ ще залишалась незначно підвищеною.
Також на тлі лікування і власне застосування глюкокортикостероїдів нетривалий час дещо підвищувала служна фосфатаза. Змін з боку рівнів білірубіну не спостерігалося. За даними УЗІ діагностики, ми спостерігали тільки зміну розмірів печінки. І, власне, більше ніяких особливостей не було. Ті зміни, які спостерігали з боку щитоподібної залози, мали місце і до даного захворювання. З боку інших органів і систем змін не було. Коротко відносно схеми лікування. Вона отримувала свої препарати, це ми навіть не будемо згадувати. Тобто час, який призначили гінекологи, а також препарати на підтримку щитоподібної залози, вона продовжувала отримувати в повному розмірі, тільки був відмінений фінліпсін. От. Застосовували ми на тлі глюкокортикостероїдної терапії омепразол для захисту слизової шлунку. Так, і от відносно препаратів глюкокортикостероїдів, то ми поступово зменшували дозу. І на момент виписки нам вдалося повністю відмінити препарати і вже рецидивів не спостерігалося. Таким чином, Дресс-синдром є мультифакторним захворюванням, обумовленим взаємодією великої кількості факторів, таких як генетична схильність, реактивація вірусів герпес-групи, аутоімунні феномени, лікарські взаємодії. Рідкість патології, поліморфізм проявів та відсутність чітких лабораторних критеріїв діагностики ускладнює своєчасну постановку діагнозу Дресс-синдрому. Тяжкість перебігу синдрому, його потенційна небезпечність для життя вимагає знань лікарів різних спеціальностей, визначення та негайне припинення прийому препарату, що спричинив розвиток захворювання, є вирішальним фактором в терапії даної хвороби. Тяжкі випадки Дресс-синдрому потребують лікування системними глюкокортикостероїдами і тривалої стаціонарної терапії. Дякую вам за увагу. Бажаю нам всім світлого неба, ясного сонця, яке над нами зійде, як перемога. І бажаю вам успіхів і творчої наснаги в вашій роботі. Дякую і організаторам.